Вітаю! Сьогодні у темі дня говоритимемо про ситуацію, що склалась навколо ділянки зеленої зони поблизу автовокзалу, яку херсонці називають дубками. Гість студії Олександр Мошнягул, голова громадської ради при Херсонському міському голові. Доброго вечора. Пане Олександре, отже, громада проти забудовників. Давайте подивимось матеріал Суспільного із місця події. Прошу. О 13-й годині члени громадської ради при міському голові зібралися на зупинці біля автовокзалу. Володимир Млучанов розповів, що до 1967 року дубки були санітарно-захисною зоною нафтопереробного заводу. Згідно з законодавством, тут дозволені нежитлові забудови. Це було оформлено як парк ювілейний, який існував до 2003 року, коли новим генеральним планом міста, через те, що існуюча санітарна захисна зона була забудована різними базами і підприємствами, перенесли її знову сюди, хоча ніякого рішення по скасуванню статусу парку не було. Наша мета має полягати в тому, щоб повернути цій території статус парку, який в неї був незаконно, вона була позбавлена її в 2003 році, існуючі версії генерального плану. Олена Луц мешкає у сусідній багатоповерхівці. Я проживаю в будинку, який знаходиться тут біля цієї території. І в свій час тут був дуже великий стадіон, на якому грали діти з усього мікрорайону, приватного сектору, із багатоповерхового будинку. А на сьогоднішній день, подивіться, що це робиться. Оце такий у нас парк. Куди піти дітям нашим відпочивати, де гратися? Немає місця. Ми зібрались, також паралельно з нами в той же день збирались учні з 32-ї школи, також тут пробирали. Декілька взагалі було організаторів, тобто людям було не все одно, як виглядає парк. Було декілька великих куч, знайшли багато шприців, пляшок з невідомими рідинами. Парк не прибирався взагалі ніким. Ірина Кординська, членкиня громадської ради, показала папери. Територія на сьогодні не є парком. Площа Діброва за документами близько 30 гектарів. Земля належить місту. В оренду під забудову її не віддаватимуть, сказав Максим Ващук. Я знаю, хто подав документи. Це компанія «Транстак» і ТОВ «Інвест Регіон Буд». Компанія «Транстак» є власником того автосалону, колишній автосалон «Мазда». За проєктною пропозицією вони збираються побудувати низку СТО, мийки і місце для перекусів, щось таке. Вони намагаються взяти землю в оренду. Місто дозволу на оренду не давало, ось ця ділянка. Здається, там до 60 соток у компанії «Транстак» знаходяться в оренді. Але вони чомусь додатково знаходять собі півтори. Це питання не буде розглядатись на сесії міської ради. Питання я з сесії зняв попередньо. Представники фірм-партнерів «Транстаг» та «Інвест Регіон Буд» на зустріч не прийшли, поки зв'язатися з ними не вдалося. Пане Олександре, що таке дубки на сьогодні згідно з чинним законодавством? Добре, дякую за запитання. Ну, по-перше, якщо ширше трохи поглянути на цю ситуацію, да, Володимир Молчанов, наш колега з громадської ради, дуже правильно визначив суть проблеми. Вона ширша, ніж конкретне питання по цій забудові. Справа в тому, що дійсно колись це був парк. Ще після Другої світової війни, на початку 50-х років, за, скажімо так, сталінського режиму, був такий експеримент в Радянському Союзі щодо, до відомих діячів в агрономії, да, побудувати на півдні, да, в умовах засушливого клімату, да, дубки, які, в принципі, не дуже добре приживаються в цьому районі. І в Херсоні тоді була мобілізована в тому числі і громадськість, як тоді робилось, да, для того, щоб висаджувати так званим квадратно-гніздовим методом, висаджувати оцю рощу. Вона була, це був унікальний, як кажуть зараз вчені, експеримент. Я знаю, що моя мама ще була жива, вона розповідала про те, що навчаючись в старших класах школи, вона приймала участь в висадженні, тому я маю до цього, ну, скажімо так, опосередковано до створення цього парку відношення. І на диво тоді
це був, навіть казали, експеримент відомого борця з генетикою Трофима Лисенка, пам'ятаєте такого, да? Але цей експеримент, він виявився вдалим, ці дубки прижились, і через це в 67-му році, коли, відмічався юбілей, да, готувалися до юбілею створення міста, і був за рішенням комсомольського райкому партії заснований цей парк. Парк з усіма, скажімо так, наслідками. Бо парк – це територія, яка не може забудовуватися. Але потім дійсно зробили так, що через певний час цей парк змінив статус. Тобто тут питання в юридичному його статусі, в офіційному статусі. Парк перетворився на санітарну оцю захисну зону. І тут вже змінюються можливості для використання земель санітарної зони. Якщо з парком все дуже чітко, і ми не можемо там здійснювати роботи, якісь будівельні, скажімо так, наносячи якусь шкоду самому парку. Да? В парках що роблять? Якщо це парк ландшафтний, там якийсь пам'ятник додатково будують. Да? Якщо це парк відпочинку, там можна побудувати, якщо вільна ділянка і люди ходять, там кафе. Да? Тобто все будівництво парку відбувається виключно під завдання його розвитку. А якщо санітарна зона, там можна будувати все, що завгодно. От в цьому найбільша проблема. Парк перестав бути парком, його землі стало можна використовувати для, ви чули, сказав пан Ващук, там буде якісь мийки, якісь заправки. Да? І це не протизаконно зараз. І це не протизаконно, звісно. І тут, я повторюю, я би відійшов від цього самої ділянки. Справа в тому, що в 2010 році, якщо хто пам'ятає, тоді була більш, ну, тоді резонансна була кампанія по захисту. Тоді колишній голова Володимир Сальдо намагався передати взагалі під знесення. Якщо пам'ятаємо дубки, там мали забудувати великий супермаркет «Амстор», великий асфальтний майданчик для авто, ну те, що у нас фабрика, да, зараз, там мало приблизно оце бути. І наскільки я знаю, ця компанія з Донецька, вона вже не існує, і ці «Амстори» стоять зараз мертві по Україні. Тож не вперше навколо дубків, да, і тоді, ситуація, коли громада захищає. Тоді вдалося відстояти, навіть було вже прийнято рішення, про конкурс був проведений, да, але тоді вдалося захистити цю територію. І що не було зроблено? От після цього міська влада не зробила дій щодо перетворення земельної ділянки на парк. От зараз просто прийшов час і ще раз повернутися до цього питання. От люди тоді у 2010 році відстояли, але для чого? Щось люди, було зроблено? Ну, по-перше, чи просто залишилась ділянка? Люди не дали знищити зелену зону. Так. По-перше, це дійсно захисна зона, це легені 80-тисячного північного і Таврійського. Да? Але дійсно там надалі не відбувалось якогось розвитку цієї території щодо набуття, по-перше, офіційного статусу парку, і, по-друге, якогось там, ну, скажімо так, перетворення цієї зеленої зони на фактичний справжній парк. По цьому питанню були пропозиції тоді від громадськості. Пропонувалось, по-перше, ну, тут є такі певні бюрократичні речі, щоб парк став парком, треба зробити, ну, такі дві речі. Да? Ця територія має в генеральному плані міста бути визначена як парк. Але, ну, перспективи, як коли будуть зміни, це, знаєте, такі речі, як зміни до Конституції України, да, їх дуже важко впровадити. Є і такий ще шлях, це зробити інвентаризацію зелених насаджень, і таким чином, після проведення інвентаризації, ця земельна ділянка має паспортизуватись, і ми отримали парк. Якщо б ми провели цю паспортизацію, вже було б у нас паркова територія, і тоді можна вже
приймати рішення щодо того, як розвивати цю територію. Бо дійсно, в тому стані, от ми пройшли, там є певне сміття, там просто ходити складно, воно заростає травою. Да? До цієї ділянки увага прикута сьогодні, бо це частина цієї зони, яка, ну, в чому протез громадськості. Да? Що сьогодні починається з цього шматочка, ми почнемо її забудовувати. Завтра ще шматочок, дійдемо до зелених насаджень і будемо далі рубати зелені насадження. Тобто позиція громадськості сьогодні на тій території, вона, повторюю, не формалізована. Да? Ми не можемо сказати, що там виділена на карті в земельному кадастрі, але ми уявляємо собі, да, візуально, вони не зробили поки юридичних дій, тому ми уявляємо візуальну територію і ми вважаємо, на цій території не можна нічого будувати. Садіть дерева. Наскільки мені відомо, є інтерес підприємців і є намагання використати певних депутатів для того, щоб, ну, скажімо так, проштовхнути непопулярне рішення. Після того, як це питання намагались винести з голосу на попередню сесію, воно не пройшло, дуже багато до мене особисто зверталися депутати і представники громадськості, бо була інформація, що на наступну сесію це питання теж точно буде внесено і навіть, що є голоса за його прийняття. Тому ми діяли дуже оперативно. Я зустрівся з міським головою. От перед тією акцією, яку показували по телевізору, ну, в сюжеті перед цим, я зранку зустрівся з міським головою, він запевнив, що він особисто категорично проти забудови парку. Я його з вами відстоював в 2010 році. Я, і зараз проти забудови. Давайте ми просто послухаємо коментар Володимира Миколаєнка. Ми зустрілись із ним також, поспілкувались. Прошу. Добре. На останню сесію в попередньо виносилося проєкт рішення щодо виділення там земельної ділянки додаткової, там чуть більше гектару, для підприємницької діяльності підприємству «Транстах». От, і, наскільки я розумію, це підприємство, яке надає послуги по обслуговуванню автівок. Але я зняв з сесії це питання, ну, по великому рахунку, викликало здивування, чому підприємство даємо, а тут же десь пару місяців перед цим відмовили церкві для того, щоб облаштувати там якісь дитячі майданчики і там місце для розваг саме дітей. Ну, така, знаєте, от, я розумію, що також, ну, можливо, абсолютно нормально підтримувати підприємців, створення нових додаткових робочих місць, тим більше, що якщо б храм, це вони б не платили там практично ніяких там грошей в міський бюджет, а якщо підприємець, ну, десь півмільйона, мабуть, можливо, навіть більше, на рік ми отримали би. Але, ну, свого часу, 10 років тому, я спільно з колегами відстоював можливість мешканців мікрорайону Таврійський відпочивати там зі своїми дітьми. Тому, ну, моя позиція абсолютно послідовна. Треба підшукувати можливість іншого розвивати там підприємництво, надавати, створювати нові робочі місця, ні за рахунок зелених зон. Їх не так багато залишилось в нашому місті. Домовились, що, ну, я свого боку не буду подавати це, виносити питання в сесійну залу, ну, і громадськість запропонує якісь ініціативи. Тому що, як вони сказали, що ми готові вийти і посадити тут дерева, ну, посадити дерева, ми дуже багато саджаємо дерев, а вирішення питання з поливом цих зелених зон, цих посаджених дерев, вони ж за рік потім засохнуть, і будемо знову сажати дерева. Води там немає. Як поливати, як доставити воду, як порядковувати цю зелену зону, тому треба вже комплексне рішення. Громада, мені здається, визначилась, там повинен бути парк. От. Тепер треба ставити завдання департаменту нашого містобудування архітектури, зробити певні предпроєктні пропозиції, обговорити спільно з громадськістю Таврійського мікрорайону в першу чергу, і потім вже готувати проєкти на затвердження депутатського корпусу, профільних комісій, щоб і просити виділення грошей для того, щоб впорядкувати цю зелену зону. Тож бюджет міста може отримувати за це гроші, то виходить, що вигідно здавати приватникам, якщо приватник візьме в оренду ділянку і там побудує якусь некапітальну споруду або розчистить в'їзд, про що говорили громадяни. Ну, дивіться,
Приватник може будь-яку територію брати, да, і якісь перераховувати кошти, але при цьому він має це робити не в зелених зонах, там, не в парках, це принципово. Я про, трохи про інше хотів сказати. Ми от повністю підтримуємо позицію міського голови, і дуже добре, що він повністю погодився з громадською радою, але ж ви розумієте, це міська рада. І чому це питання набрало гостроти? Тому що ну, це не секрет для експертів, що в місті є в депутатському корпусі так зване земельне лобі. Да? Якщо люди зацікавлені в тому, щоб вирішити земельне питання, то воно може бути проголосовано, навіть якщо і не зовсім з цим погоджується міський голова. Розумієте, да? Тобто рішення буде, наприклад, ініційоване, не ним внесено, у нас є депутати, які можуть вносити проєкти рішення. І тому от, гострота проблеми саме в існуванні інтересів, скажімо так, щодо того, щоб забрати цю ділянку з боку депутатського корпусу. От. Якщо ми кажемо ну, про політичну складову. А щодо того, що міський голова каже про те, що буде спільно вирішуватись подальша доля цієї зони, дійсно, от зараз про подальші шлях кроки. Да? Зараз громадська рада планує створити робочу групу, яка продумує дійсно, що робити в цих дубках. Бо дійсно в 2010 році не дали їх забудувати, а що буде далі на цій території, чому ну, ми знову залишаємо просто дерева, да, і далі будуть, розумієте, ризик такий, через рік у нас місцеві вибори, у нас буде новий голова, у нас будуть нові депутати, і знову буде спокуса новому міському голові, новим депутатам використати цю ділянку. Тому я ще раз повторюю, сьогодні першочергове завдання – надання цій території статусу парку. Вашу думку і думку міського голови ми почули. Давайте послухаємо думку журналістки Євгенії Вірлич, яка також розглядала цю ситуацію. Я перепрошую. Будь ласка. Перед тим, як покажете сюжет, так. Євгенія Вірлич є членом громадської ради. Таким, як ну, я очолюю громадську раду, Євгенія Вірлич теж член громадської ради. І її позиція є позицією одного з членів громадської ради. Давайте її послухаємо. Давайте. Прошу. Забудову дійсно планують зробити, але не там, де зараз саме ростуть дубки, а на території пустиря, який знаходиться далі від того парку, який ми називаємо дубками. Це аж через автозаправочну станцію. Тобто це пустир, який вже протягом років 20 є пустирем, на якому зростає дика трава, кілька дерев. На території цього пустиря, точніше, одразу за нею розташований автосалон, який вже півтора року займається розробкою землевпорядної документації для того, щоб зробити в'їзд до свого автосалону з боку Миколаївського шосе. Я відшукала ту людину, яка начебто має забудувати цю територію. Мені надали ксерокопію документів, я їх показувала на громадській раді, їх бачили і секретар міської ради, і депутати, тобто всі охочі. В цих документах чітко намальовано пляму забудови. Це пустир. Тобто це не та місцевість, де вже ростуть дерева. Це пустир. Наразі там здебільшого трава майже по пояс, там плазуни, там алергени, там дикий пил. Наразі те, що ми називаємо дубками, взагалі називається сквер Гілловілейний, але статусу скверу він не має, це підтвердили кілька чиновників. Зараз конфлікт продовжується на тому тлі, що ця зона має бути вся паркова, і з дубками, і з пустирем. Якщо у людей є бажання зробити там сквер і парк, то одного бажання мало. Треба, знову ж таки, діяти за законом, тобто перевірити статус. Якщо цей статус скверу є, скориставшись ним, підняти громаду, засадити і доглядати за деревами. Якщо цього статусу немає, його треба надати, це надається рішенням міської ради. Наразі я бачу, що підприємець діє, а люди лише кричать про те, що ми хочемо тут сквер. Здається, у 2009 або 2010 році люди хотіли там засадити дерева, але не доглядали. Дерева загинули. Якщо ми маємо таку практику, то може ми все ж таки глянемось на те, чи за законом діє підприємець, який робить там в'їзд. Якщо він діє законно, то збудувавши там заїзд для свого автосалону, він приноситиме доходи до бюджету міста. Це теж непогано. От, пане Олександре, а яка вірогідність того, що громада зараз відстоїть свою позицію, територію міста, а потім там такий же буде брудний, зарослий пустир? Ну, може бути що завгодно в нашій країні.
А вірогідність яка, що так і чого? Буде? Ну я не можу прогнозувати. Да, от зараз... Але робоча група працює, вона, напевно, над чимось працює, дивіться, якісь подальші кроки, щоб ще, цього не було. І ще раз, я от логічно вибудував свою позицію. Так. Перше, є позиція громадської ради. Да? Ну, от, у нас, до речі, Євгенія от тільки що виступала, вона єдиний член громадської ради, да, який проти того, щоб, вірніше, вона фактично підтримує забудову цієї ділянки, да, і вона фактично проти, да, от, я так кажу, ну, з її висловлювань, щоб зараз повністю це був парк. Позиція іншої решти членів громадської ради полягає саме в тому, що вся ця територія має стати парком. Бо тут така логіка. Якщо через недбалість попередньої влади ми комерсантам певним передали паркову територію, вони там порубали дерева, то давайте тепер все порубаємо, да? Так виходить. Тобто проблема в іншому. От попередня проблема, да? Що колишня влада почала роздавати ці ділянки, там з'явилися ці приватні підприємства. Звичайно, ну зараз я розумію, реалії ми не можемо зараз бульдозером це все знести, там уже залишиться цей бізнес. Да? Питання в іншому, чи зможемо ми захистити іншу територію, бо там були дерева, да? Чи знову ми будемо розширювати ну, територію для бізнесу. І відповідаючи на ваше питання, що буде з територією, це залежить від дій. Це залежить від дій громадської стосовно ради. Стосовно дій, якісь конкретні звернення представників громади офіційні були, чи ж якісь розроблялись плани, що далі після того, як ділянка таки да, залишиться ну, у громади? Да, я ж, ну, знову ж, ви все переводите до цієї ділянки. Я намагаюсь, шматочок, я від намагаюсь якого відійти. Далі бізнесмени можуть ділянка, відштовхнутися? Ну, відштовхнутися, далі зносити дерева. Дерева будуть рубатись. Дайте зараз, як це правильно сказати, створіть прецедент, що можна розширювати свій бізнес за рахунок зеленої зони і будуть це робити. Гадайте, в якому прекрасному стані всі наші парки були міста. Да? І подивіться, давайте поїдемо там в Дніпровський парк, на Шуменський парк, на що це перетворилось і скільки там комерційних об'єктів. Тобто ми не створювали 20 років, фактично майже не створювали, не розвивали паркові зони, ми там розвивали бізнес. Бізнес, міський голова правильно каже, є територія міста, значить, яка, ну, скажімо так, розрахована на те, щоб там займатися бізнесом, заробляти гроші. А бізнес, що це таке? Ми почули, що це не паркові да, зони. Да. Тепер, але тепер, ж, тепер, для цієї зеленої санітарної зони, якою зараз є дубки, да. Як херсонці називають, що робиться для того, щоб воно не залишилось пустирем? Я ще раз повторюю, вже кілька разів про це казав. Перше, що треба робити, це надання цій зоні статусу парку. Це в процесі вже? Це, ну дивіться, от тиждень тому да, була ця акція, зараз відбувається обговорення. Зараз, на сьогоднішній день, йде процес обговорення, це на рівні громадської ради, ініціальне створення от, робочої групи, угу. Яка зараз буде надавати ці пропозиції. Міський голова сказав, да, що зараз буде доручення департаменту, який продумує питання, як там, значить, як там розширювати і створювати зелену зону. У нас, до речі, з'явився недавно і теж за допомогою громадської ради, у нас з'явився в місті такий інструмент для громадськості, як по-різному називають його, бюджет участі або громадський бюджет. Да? Так. Ви, мабуть, чули про це. І громадська рада теж доклала великих зусиль для того, щоб впроваджувався цей інструмент. І от це теж можливість, бюджет участі, да, для того, щоб... Вже якісь проекти хтось пропонував, щоб саме у цьому громадському бюджеті шматочок виділити дивіться, на цю територію біля автовокзалу. Наскільки ми знаємо, там зараз іде процес подачі заявок, да, його оформлення. І ще раз повторюю, що ми от тільки розпочали розглядати це питання. Тобто у нас не півроку пройшло, да, навіть не три місяці. Це було тиждень тому. Вся ця подія. І тому зараз все знаходиться на стадії ініціювання ідей.
Тобто зараз, я ще раз повторюю, потрібно, скажімо так, всі ці речі формалізувати, розробити чіткий план дій щодо того, щоб, по-перше, створити цей парк, і, по-друге, розробити більш конкретні дії для того, щоб, скажімо так, тут дійсно розвивалася зелена зона. Такої, я вам дякую за роз'яснення, за участь у нашому ефірі. Ми обов'язково відслідковуватимемо і надалі ситуацію із цією санітарною зоною, поки що вона називається так, а у народі просто дубки, і повідомлятимемо обов'язково глядачам Суспільного. Зараз кажу вам до побачення. Нагадую, що сьогодні гість теми дня Олександр Мошнягул, голова громадської ради при Херсонському міському голові, і говорили ми про дубки. Як зараз є ситуація із цією санітарною зоною. Зустрінемося в наступних випусках. До побачення. До побачення.